Військовий вертоліт екстрено приземлився біля одного з барів американського міста Фетус. Через сильні пориви вітру та дощ пілот мусив посадити літальний апарат просто на парковці. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав. Це був один із чотирьох військових гвинтокрилів, які прямували з Каліфорнії до Коннектикуту. Пізніше стало відомо, що всі літальні апарати не дісталися місця призначення, а приземлилися у трьох різних місцях через погану погоду.